Ви дивитеся новини на телеканалі ЮА Закарпаття. У студії працює ведуча Андріана Курта. Вітаю. Понад 200 загорань сухої трави та чагарників зафіксували на Закарпатті з початку цього року. Про це повідомила речниця ДСНС в нашій області Наталія Батир. За її словами, впродовж останніх 5 днів від 7 до 11 березня в нашому краї сталося 66 таких пожеж. Здебільшого ці пожежі виникають через людську недбалість або, в принципі, через саму людську провину. Людський фактор є переважним, адже зараз у нас починається період весняно-польових робіт, коли громадяни починають масово прибирати власні присадібні ділянки, придворові території. По-перше, знищується родючий шар ґрунту, на якому вони знищують цю суху рослинність. По-друге, звісно ж, вони отруюють навколишнє середовище. Ну і для того, аби у подальшому там якась рослинність могла рости, нормально, повноцінно, має пройти певний час до 5 років. Адже знищуються гумус, знищуються комахи, черв'яки, які там проводять свою життєдіяльність, ну і вони допомагають, аби для того, щоб рослини в подальшому росли більш позитивно. 142 кримінальні провадження відкрили в Україні з початку виборчої кампанії. Про це повідомив заступник начальника головного слідчого управління Нацполіції Максим Цуцкерідзе. 48 із них стосуються підкупу виборців. Нагадую, на Закарпатті зафіксували 87 повідомлень про можливі порушення виборчого законодавства. Такі дані станом на 11 березня повідомила речниця Нацполіції в області Лідія Подолей. За її словами, найчастіше звернення стосувалися відсутності в агітаційних матеріалах кандидатів, даних про тираж та відповідальних за їх випуск. Наразі закарпатські правоохоронці склали 16 адміністративних протоколів і скерували до суду. Виставку картин Михайла Сенька відкрили в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту в Ужгороді. Автор з Міжгірщини, художньої освіти немає. Експоновані картини, за його словами, написані у стилі реалізму. Зображені на них гірські та сільські пейзажі. Сьогодні представлені так десь за останні 10 років, що зроблені. Майже всі роботи тут, що на природі були мальовані. Коли перший раз побачила його роботи 5 років тому назад, то, як на мій погляд, вони дуже набагато, він удосконалив себе. Я сьогодні прийшла і я можу запевнити, що я, напевно, би не узнала його почерк, настільки він виріс за ці 5 років. Дві книги презентують сьогодні в Ужгороді до 80-річчя Карпатської України. Про це повідомив головний спеціаліст Департаменту інформаційної діяльності Закарпатської ОДА Юрій Шепляк. Це «Вершина духу» Миколи Вегеша та Мар'яна Токаря і «Закарпаття. Нариси боротьби за українську державність» Михайла Басараби та Мар'яна Токаря. Презентація відбудеться о 13:30 у прес-центрі облдержадміністрації. Цим завершуємо. Дякуємо, що були з нами. На все добре.